Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, перерва з мене про це відогляд, ось мій влогмас. На жаль, вчора вервочку моїх щоденних роликів перервало п'ята русня, тобто перервало відсутність світла. Але я продовжую, що рекомендую робити вам і що роблять дуже багато маленьких компаній, маленьких бізнесів. Наприклад, у кав'яренька, яку я люто люблю і обожнюю, не працює, коли в них немає світла. І кожного разу, коли точно знаю, що світло в них є, йду до них, бо це мій спосіб їх підтримати. Тому ви теж робіть щось схоже на місцях з малесенькими бізнесами, які ви хочете, аби продовжували розвиватися після війни. І я впевнена, що це після війни трапиться дуже-дуже швидко. А для того, аби це дійсно трапилось дуже швидко, я внизу залишаю посилання про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Ви можете задонатити, власне, внизу є картки, куди саме, і всі ці кошти перейдуть для громадської організації «Валькірія». А вона, в свою чергу, купить щось класне нашим військовим. Тому продовжуємо тримати цю позицію теж, продовжуємо донатити, бо хто як не ми. Наближати перемогу, як ми вміємо, як ми можемо. Так от, що хотів вам розповісти. Сьогодні у мене ранок неділі, я не знаю точно, коли ви бачите це відео. Я щойно виклала свій ролик за суботу, бо буквально, насправді, мені вистачило тупо викласти ролик, і все, і світло пропало. Це десь, може, тривало менше години. Але... як є. Дякую, що була хоча б ця година, я мала змогу викласти це відео. А разом з тим, вчора вночі я дочитала Наталію. І це просто емоцій ціла купа. По-перше, книга надто драматизована. Я вже вам розповідала про епізод, тут будуть спойлери, або ви знали. Якщо ні, я внизу тайм-код, ви можете подивитися, де я закінчую говорити про Наталію. Так от, по-перше, я вам розповідала вже про момент, де Толев дізнається від своєї колишньої, що у нього була донька. Не зовсім зрозуміло, куди це вплетено, тому що я думала, що книга буде розкривати нам Наталію як персонажа. Цього насправді не сталося. Знову спойлер. Хоча й розуміла, що нам хоче сказати автор цим моментом, але тим не менш. Далі, нам весь час розповідають про ідеальні стосунки Маріани, тобто дружини Толефа і, власне, Толефа, про те, як у них все добре, про те, як вони до одного люблять. Там, знаєте, коли були сторінки про них, я бачила, як зайчики з сердечками бігають по полям. І такі, отаке там було. І, Толеф розповідає дружині, дружина вибухає, ужас. У них трапляється сварка. Я не розумію, чому, тому що ця дитина народилася не в шлюбі, коли вони були з його дружиною. Тобто у нього була колишня дівчина, вона завагітніла, вони розійшлись, він не знав, що вона вагітна. Ну і далі, через певний час, у нього трапили стосунки з Маріаною. Тобто я намагаюся поставити на місце Маріани і розумію, що у мене немає причини для такого тотального вибуху. Але далі вона пояснює, що якби ти дізнався про цю дитину, наші стосунки, у нас не могли бути стосунки, вони могли бути іншими. І так, тобі доводилось би також турбуватися. Ну, загалом, я начебто як жінка намагаюся поставити себе на її місце. І я знову її драматизму не розумію. Так, безперечно, так. Але чи подумала б я про, про це саме з такого боку, коли мені чоловік говорить, що у нього була дитина? Ну, не знаю. І він такий каже, що, мовляв, так, мені довелось би опікуватися цією дитиною, так, зрозуміло, це ж моя дитина. І далі цитую. Маріана вибухнула коханням. Я не знаю, як це вибухнути коханням. Це той випадок, коли, дорогі автори, розпиши, бо я щось трохи, дебілко, чи що, як вибухнути кохання? Що трапилось? Вона взірвалася і з неї почала летіти сердечка? Чи що? Загалом, розумієте, так? Для мене такий опис, взагалі не опис, особливо в масштабі, коли я зовсім не зрозуміла проблеми. Я не зрозуміла, що це був за скандал. Взагалі. Для мене дуже дивно далася ця книжка, дуже дивно вона закінчилась. Мені хотілося б трошки іншого, трошки більшого розкриття героїні. Я його такого, на жаль, не побачила, якщо чесно. Окремо скажу про цей епізод, який всіх наштовхнув її читати, так, про українців чи українця, який там був не дуже добрий.
У мене не викликало жодних якихось таких реакцій цей момент, тому що, ну, повторюсь, люди бувають різні, незважаючи на національність. Звісно, мене трошки стурбувало, що там декілька разів розповіли про те, що українці співпрацювали з нацистами, українці співпрацювали з українцями. Але, ну, з іншої сторони, типу, без історичного підтексту, може так, це звучить як підігравання зараз Путліру, але з історичним підтекстом, ну, типу, різні національності співпрацювали з різними національностями. Ну, тобто, не знаю, я не відчула якогось такого, типу, все, палимо книжку. Швидше з художньої точки зору, все, палимо книжку. От тому якось так. На цьому я закінчу це все діло. Піду пити чайок. А з вами зустрінемось, я не знаю коли, але точно зустрінемось. Доброго раночку, доброго понеділка. Давненько ми не відкривали з вами ось цей адвент-бокс. Я насправді думала, що буду чередувати його зі своєю адвент-шкарпеткою, але хочеться його прикінчити якомога швидше. Тому давайте зразу ж будемо відкривати, дивитися, що там. Так, є... Ага, три. Є троєчка. Відкладаємо коробку. Я думаю, що наступний раз буде не такий цікавий, тому що четвірка точно книжка. Так, вилізла трошки за кадром, мусила поставити. Воно таке якесь дуже дивне. І я, здається, знов забула взяти з собою щось, що прочитала. А отут є чоловіковий смартфон. Спрацює. Так, що у нас тут? Будемо дізнаватися. Я тільки що якось так дивно не пояснила, що відбувається. Якщо часом не знаєте, тут буде штрих-код, який треба буде прочитати. Так, дивимося, що там. Щось прикольне. Я, до речі, сьогодні, поки відкриваю, розкажу вам. Тут просто я побачила, що є оці новорічні такі штуки. Прищепочки, бачите? Такі от новорічні прищепочки. Так от, я сьогодні вибирала дещо для подарунку на BookTube Surprise. І, ну, окрім всього, також купувала одну з книжок. І там буде дві книжки. Одна книга буде з моєї домашньої бібліотеки. Ми цьогоріч, у нас був пунктик, де був пункт, чи можна дарувати щось з своєї бібліотеки, тому що, ну, типу, так буде більшенький сюрпризик. І я вирішила одну з тих книжок подарувати з домашньої бібліотеки своєї, а іншу книгу я прийшла купувати. Ну, я приходжу, називаю номер карти, і мій продавець каже: ви цю книжку вже купували. Щоб ви розуміли, я цю книгу сама вже десь, можливо, півроку як хочу. І все, ну, типу, якось руки не доходять, бо я просто хочу спробувати, чи мені вона підійде, чи ні. Тобто, чи вона мені сподобається. Бо всі кажуть, що начебто мала б зайти, але я ще не пробувала. Не буду казати, що за книга, щоб не спойлерити. Вже коли вийде відео з розпаковкою, я, мабуть, ну, повернусь до цього питання, а поки, власне, так буде. Книга інкогніто. От, і я така, типу, да, я її купувала. Ну, типу, мені продавець каже, так, ви її купували, там називає коли. Ну, я така, типу, в шоці, вона каже, вам точно ця книжка треба? Ну, я, звісно, так, типу, ну, я її точно беру, я в шоці, бо я не можу здати, коли я її купувала. Ну, і, власне, поки розраховувалась, згадала, що я її знов купувала на подарунок раніше вже. Тобто, я вже вдруге буду її дарувати, а сама особисто ще її не читала, хоча планую. Мені здається, я саме її обираю на подарунок, тому що це, типу, з розряду те, що я би хотіла отримати. От. А тепер повернімося до цього BookTube. Чого кажу BookTube? До цього адвент-боксу і до цього сюрпризу. Як ви зрозуміли, тут у мене... Так, щось собі дивно заклеєно. Так, заберемо. А упаковочка просто приклеїлась до ось цього набору. Я вже майже вгадую завдання. Мені здається, що треба буде щось зробити, там якусь а-ля муду-дошку, щось таке. Ось такі прикольні прищепочки. Я так розумію, тут є ще ось ця штучка. Теж лишньої не буде. Я думаю, тому що тут нічого лишнього не буває. Я собі якраз, це коли вибирала якісь мімішності для BookTube-сюрпризу, хотіла купити щось таке. Ну, власне, собі і на подарунок не купила. Одразу спойлерю, що буде BookTube-сюрприз, а чого не буде. Тому добре, що не купила собі в всякому випадку, бо зараз було б лишнім. Хоча, що я кажу, декор ніколи лишнім не буває. Так. І що тут у нас? Так, сканувати. Ти все правильно зрозумів? Угу. Є, дивимось. У мене просто немає світла, тому і мережа так собі вантажить.
Так, ага, ого. Нагадати пізніше. Скільки книжкових крашів ти маєш? Пропонуємо залипнути на Пінтерест і обрати арти з улюбленими персонажами книг, що сподобались, роздрукувати їх в стилі полароїд і причепити до мотузочки декоративними прищіпками. Також це можуть бути цитати з улюблених книжок. Ух ти! Я, напевно, зроблю щось не таке. І не впевнена, що встигну зробити це сьогодні, бо насправді то ситуація така, що у мене чоловік прихворів, Евеліна прихворіла. От, тому я постараюсь, але якщо часом буде завтра шматок, напевно, робитиму це вже вечором, коли вони всі заснуть. Зараз я думаю, що, мабуть, це буде не герої книжкові. Можливо, я думаю, що це може бути книжковий вішлист або книжкове... типу, я читаю теж як варіант, типу, я обкладинки роздрукую. Але поки не точно. Тобто, я, типу, що пропрацьовую версії, і коли вони будуть готові, я обов'язково зроблю якийсь такий, типу, мудбордик з такими якимись точно книжковими штуками. От, а ви візьміть собі на замітку. Мені здається, що це класна ідея. Або такий книжковий вішлист розвішати, або книги, які ви читаєте, щоб не забути, що це за книжки, якщо ви, як я, читаєте купу книжок на раз. От, тому ось так от. Якщо часом цього не буде сьогодні, то я якщо я робитиму це вночі, то я, власне, вставлю це в завтрашнє відео. От, і давайте відкриємо ще якісь такі цукеркові штуки. Ми давно цього не робили прямо на камеру. Це мені, що вони зі смаком вишні. І цей адвентик не такий цікавий, як ось цей, тому що тут, справді, часом бувають дуже цікаві шоколадки. А тут ми відкрили уже шосте, значить, нам по порядочку пора відкривати сьоме. Сьоме. А де воно? Може, його вже відкрили? А ні, є! Сьоме! О, і тут така от прикольна цукерочка. Ось так виглядає мій улов з моїх солодких адвент-календарів. Тому мені здається, що програма мінімум на зараз виконана. Піду-ка я займатися чимось суспільно корисним, а з вами зустрінемось за мить. Підозрюю, мене знову не дуже добре видно, тому що світла немає. У мене є ліхтарик на телефоні, є гірляндочки, і якось так з вами майже в темноті поспілкуємось. А по-перше, я абсолютно неочікувано для себе спакувала BookTube сюрприз. Я не впевнена, чи я все поклала, але ну, начебто основне там є. До речі, я використала коробку, яку мені присилала Мілана. Я в чатику спитала так ненав'язливо, чи якщо мій дарувальник не проти, щоб я використала ту саму коробку, то нехай поставить лайк. І мій, не мій дарувальник, мій отримувач BookTube-сюрпризу. І, власне, мій отримувач BookTube-сюрпризу був не проти. Тому буде така класна коробочка, фактично все вже спаковане, я дуже сильно тішусь з цього приводу. От, а ще, на рахунок задачі з адвент-боксу. Сьогодні нічого не вдасться з двох причин. По-перше, тому що я вирішила трошки розширити цю ідею. І зрозуміла, що мені треба трошки більший шматок мотузки, ніж там покладено. Тому завтра вже візьму більший шматок мотузки і все буде, все зроблю. А ще... Я встановила, що не можу роздрукувати фотографії книжок, тому що у мене принтер не тут, і насправді дуже складно, так знаєте, жити на два доми. Мені дуже важливе відчуття, власне, мого місця. І від того ще сумніше, бо, на жаль, багатьох українців це відчуття забрала Квята Русня. Тому принагідно нагадую вам про читання ЗСУ. Внизу є посилання на картки, як можна задонатити. Я на цьому, мабуть, закінчу. Єдине, що скажу, купила книжку. От, книжечку купила. Думала її почитати. Погортала і зрозуміла, що вона мені супер не актуальна. Це той випадок, коли я не дивилась на видавництво, а дарма, бо у мене є певні якісь такі упередження щодо нього. Тим не менш, книжку купила, бо книжка про 150 занять з малюком в домі по методиці Монтесорі. Я, в принципі, знаю хвалебні відгуки щодо цієї методики. Думала, о, окей, в мене ж типу малюку майже рік, клас. А фішка в тому, що майже всі завдання з півтора. Я така, типу, а, ну ладно. Я десь відкладу і, можливо, коли вона буде на часі, про неї згадаю. А можливо, не згадаю. Тому це про маркетинг і про те, що, ну, нащо писати 0-4 роки, якщо фактично всі завдання, ну, типу, всі заняття для малючків від півтора. Ну, таке, ладно. Пожалілась вам, і на цьому можна зупинитися. В будь-якому разі, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного дня і до зустрічі з вами вже завтра.